Білорусь – нейтральний сусід чи союзник? В Україні створили організацію благодійний фонд «Вільна Білорусь». Учасники презентували проєкт під час прес-конференції. На ній був і наш кореспондент Віталій Залевський. Отож, він з нами наживо зараз зі студією. Віталій, розкажи, які завдання цієї організації? Привіт, Сергію. Нині у Білорусі править незаконний президент Олександр Лукашенко, який підтримує Путіна. Саме з території Білорусі Росія починала свої перші наступи, і саме звідти летять російські ракети, які вбивають українців. Та хочу нагадати, що білоруси не погодилися з результатами останніх виборів у Білорусі. Вони виходили на протести, але їх затримували і було політичне переслідування. Багато активістів втекло до України, і вже тут вони підтримують Україну та хочуть, щоб все ж таки Білорусь стала незалежною. Тож далі пряма мова. Наскільки важливо підтримувати білорусам українців? Це єдине, що вони можуть зробити сьогодні на самом деле приличного і головного, і важного. Тому що отношения наши находятся на грани краха. Ситуация даже мирных протестов, недоделанных, незавершенных, без цивилизационных целей привела к тому, в том числе, что мы имеем. Поэтому единственное, что мы можем сделать для завтрашнего, для будущего наших детей, это поддерживать Украину. Ребята, которые едут сюда воевать, это понимают. Росія – це спільний ворог України та Білорусі, тож після початку повномасштабної війни захищати Україну також долучилися білоруси. І тож вирішили створити цю організацію, аби підтримати білорусів, підтримати Україну і показати світові, що Білорусь проти війни, Білорусь проти лукашенського режиму і проти режиму Путіна. Далі пряма мова. Громадяни Білорусі, опинившись за межами своєї держави, вони стають більш активними громадянами. Тому що всередині самої Білорусі бути активним громадянином достатньо складно. Можна отримати вовчий білет на підприємстві. Можна отримати не просто кийком по спині від місцевого амапівця, але і через те, що тобі подивляться в твій мобільний телефон і подивляться, на що ти підписаний і що ти лайкаєш. Також нам вдалося поспілкуватися з керівником цієї організації, тож пропоную послухати його. Стало понятно, да, що таке Російська імперія. І стало зрозуміло, що покуль існує Російська імперія у тому виді, яка зараз, визволість Білорусь неможлива. Після побіди України над Російською Федерацією у нас з'явиться можливість почати процес деокупації, визволення всіх політичних зневолених у Білорусі і процеси усіх білоруських демократичних процесів. Та Білорусь була вольна і незалежна країна. Тож так пройшла презентація цієї організації, а тим часом Верховна Рада України планує проголосувати і визнати Білорусь тимчасово окупованою територією. Тож, Сергію, на цьому в мене все. Передаю слово тобі. Дякую. Віталій Залевський з нами був на зв'язку. Організація «Благодійний фонд «Вільна Білорусь» вже від сьогодні починає свою роботу в Україні.